Із засідань, це засідання бюджетної комісії. На жаль, депутати левого часу членів бюджетної комісії, вона або з температурою, або на самоізоляції, включаючи голову комісії. Ми питання проводили через профільні комісії, там питань не виникало. Пропозиції виникали, але заперечень не було. Я думаю, ми проведемо розширене засідання бюджетної комісії. Усі правки, які в депутатів є, ми внесемо до проекту бюджету, і потім вже будемо виносити це на сесію Полтавської обласної ради. В принципі, воно може відбутися завтра, завтра, будь-який день.